чіпнуть його. Друзі, всім доброго ранку. Вітаємо всіх на черговому турі чемпіонату ХФЛ. Вітаємо всіх. Вперше сьогодні Україна відзначає День захисників і захисниць. 1 жовтня. Ну і початок цього туру. Ми починаємо з загальнонаціональної хвилини мовчання. Сьогодні в честь шанування пам'яті мужності та героїзму захисників та захисниць незалежності та територіальної цілісності України, які боронять нас сьогодні від рашистської навали. Ну, якщо говорити по матчу, на нас чекає матч Юзовка проти Штурма. Сьогодні дуже цікаве протистояння. Матч прем'єр-ліги, Юзовка в фіолетовій формі, команда Штурм звичні для себе темно-зеленій. Сьогодні, насправді, також День вчителя. Вітаємо всіх педагогів з цим святом. Сьогодні також і релігійне свято Покрова. Тому сподіваємось, що цей день буде мирним, дякуючи нашим захисникам. Ми зуміємо провести черговий тур чемпіонату КФЛ. Ну і всіх, хто до нас долучається, вітаємо вас в прямому ефірі. Сьогодні у нас чекає 6 матчів. Цікавих, напружених, якщо говорити, в кожному дивізіоні буде своя битва, буде своя гра, і починає Юзовка проти Штурма. Юзовка в фіолетовій формі, Штурм темно-зеленій. Ну і давайте, поки немає стартових протоколів, почнемо знайомитись. Юзовка зараз на своїй половині поля, розіграє з голкіпером. Передача далі, там Логвин. Ну і давайте заглянемо в першу чергу турнірну таблицю. Штурма 6 балів, Юзовки 3 бали. Ахтирський зараз іде, грає з партнером назад, той на свого голкіпера. Передача вперед, Ширков. Помилка, Кушнір також помиляється, Ахтирський вже на перехопленні. Передача ліворуч, і Штурм зараз вибігає в свою атаку. Ну, тут Логвин не дає розвернутися опоненту і робить все чітко в цій ситуації. Кидання за боковою Штурм буде виконувати. Долучається, вітаємо вас в прямому ефірі. Розіграли, Бабак в захисті. Ахтирський відбирає м'яч. Ну і давайте по складу почнемо з Юзовки, вони номінальні господарі. Отже, Немчук Павло, голкіпер команди номер 1, Смирний Андрій 43, Стрільников 32, Терещенко 11. Давайте зараз Бабак з м'ячем, що продумав Олександр, біля карного майданчика. Йде далі, прострілює, м'яч влучає чи то в корпус, чи то в руку. Ну, звідси не можемо стверджувати, арбітри не фіксують ці ситуації фол, значить, все в межах права, можна виконувати кутовий.
Наточий Максим 50-й, Вогвин Дмитро 3-й, Кушнір Максим 22-й, Касьян Роман 31-й. Загрядський Павло 41-й, Журавель Артем 37-й, Гусевик Павло 18-й, Гриненко Володимир 13-й, Вдовенко Ігор 40-й і Бабак Олександр, капітан команди номер 10. Кутовий удар, Наточий подає, Ахтирський вибиває, підбирання, тут боротьба в центрі. Потрібно безперечно надійніше грати, підбирання за гравцями штурма, штурм вже в контратаку вибігає. Відзахищалися гравці Юзовки. Ну і давайте дивитися. Стрельников, передача Наточий, Наточий в дотик на Смирного, набирає хід лівим флангом. Касьян ходить в карний майданчик, простріл, дальню стійку потрібно замикати, цьому вчать в футбольній школі. Ще на початках, ну а зараз бачимо, що ніхто з гравців Юзовки ці знання не переносить в практику. Ну і в підсумку відворіт. Ахтирський починає атаку праворуч, переводить. Аракелов. Передача на партнера, боротьба. Вогвин. Підбирання за 17-м номером штурма, якщо не помиляюсь, Дмитро Шопаренко це був. Ну і давайте по складу штурма. Ахтирський Денис номер 77, Бондаренко Вадим 15, Бортнік Руслан 22, Кожельов Анатолій 2, Куріо Дмитро 21, Мельников Богдан 11, Насіковський Данило 18, Насальський 12, Недощак 8. Ткачук 20-й, Ширков 10-й, подача кутового. Юзовка захищається, ще один. Ні, підбирання за Шопаренко на віз. Вибуває туди вперед, Ширков. Ширков пробиває. Немчук на місці. Ну і ще один тепер кутовий. Іванчук 4-й, Аракелов 11-й і Рудовський Олександр без номеру у нас. У такому складі заявка штурма на матч проти Юзовки. Іванчук помиляється, підбирання гравців Юзовки, зараз 31 номер. Двох прийшов, передача вперед не проходить і Ігор Недощак вже підпрацьовує в захисті. Насіковський, довга передача вперед, перехоплюють гравці Юзовки. Вогвин вперед, тут Кушнір. Удовенко на партнера ліворуч. Касьян. І на Вдовенка, на Наточого. Передача лівим флангом. І захисник штурма переводить м'яч на кутовий. Насіковський Данило це був. Ну і стандарт. Господарі будуть подавати. Давайте дивитися за цим епізодом. Розіграли. Вдовенко, Наточий. Наточий буде шукати можливість під ліву прибрати. Лівоногий гравець грає на партнера в центр. Смирний пробиває. Ну на місці голкіпер штурма. Вчора відбулися 4 матчі. Відкриття 7-го туру. Загалом 16-го туру фактично, тому що це друге коло. Ну і там цікаві результати. Давайте, як буде пауза, ми обов'язково познайомимося з ними. Довенко, передача на Огвина. Отже, відкривав тур матч Катрану та Outboys Gold Division. Зараз передача на Немчука. Немчук, що придумає голкіпер. Іде в обіграш, грає ліворуч. На Вогвина, Вогвин далі. Стрільников. Той на Вдовенка. Передача вперед, перехоплення від штурма. В центр. Жилів. Кужелєв там вибігав в атаку і Немчук забирає спокійно в руки. Отже, Катран нищівної поразки
завдав команді Old Boys 6-1. Таким чином команда Олексія Твашова реваншувалась за поразку в першому колі. З таким же рахунком вони програли тоді Old Boys, ну а на цей раз перемогли з рахунком 6-1 на стадіоні КНУ імені Шевченка. Далі три матчі на стадіоні школи 194. Вамос та Фенікс переможця не виявили. 2-2. Бойова нічия. Перемога Нептуна 3-1 на ТСМУ. І заключний матч вчорашнього ігрового дня. Зміна Хелс Груп 0-4 на користь Хелс Груп. І у випадку сьогодні, якщо Гашика не здобуде перемогу над Тігнісом, то Хелс Груп достроково може стати чемпіоном вищої ліги. Тому сьогодні матч фактично 15:00. Гашка Ігніс, він один із центральних в прем'єр-лізі також. І один із визначальних долі за чемпіонство. Хелс Груп має 21 набраний мал. У Гашка наразі 13, зміни 14. І таким чином навіть нічия влаштує Хелс Груп в цьому матчі. Тому принциповий матч, безперечно, і для Ігніса в боротьбі за призові місця, тому буде дуже цікаво. Вкидання за боковою Кушнір буде виконувати. Наточий. Мячок на партнера. Кужелєв, перехоплення від Терещенка, той на Стрєльникова. Логвин, Бабак. Ось Бабак знову достатньо низько грає, бачимо Наточий попереду. Ну, Олександра Бабака чудово вдається саме в нападі забивати. Ну, бачимо, поки що позицію в центрі закриває. Шопове. Подача! Випригує Бабак і не достає в цьому епізоді. Мовчу. Передача на захисника Бортнік. Руслан ліворуч переводить на Насіковського. Штрафний на користь команди Штурм, в центрі поля розіграш. Передача на Ахтирського, Ахтирський грає на Бортніка. Бортнік переведення вперед і тут спокійно під контролем команди Юзовка. Відворіть таким чином. Трещенко на Логвина розігрують позаду гравця Юзовки. Немчук. Праворуч на партнера. Логвин. Трещенко зараз двох обігрує. Достатньо, хоча й ризиковано, але, як бачимо, вдається це в 11 номера, в якого на спині висить надпис «Жека». Логвин. Ліворуч на партнера, Стрільников. Бортнік. Насіковський ліворуч на партнера. Перехоплення Бабака, момент зараз, Бабак карну майданчику. Бабак іде сам.
Ну там Насіковський з Недещуком відпрацьовують і заробляє кутовий Олександр Бабак в цьому епізоді. Стандарт – це те, що максимум можна було витиснути зараз. Дванадцять хвилин відіграно, поки що 0-0 на табло матчі Юзовки та Штурма. Наточий виконує подачу. Невдало. Бортник розіграє на Недещака. Недещак розвертається на Бортника. Бортник пресингує його. Два гравці Юзовки. Підбирання. Касіан. Простріл. І в підсумку вводення за боковою. Відворіт. Окей, про Штурма. Зараз ледь не передумали цієї проблеми. І Юзовка могла ще й забити після цього розіграшу. Момент, Юзовка розіграє. Трещенко. Праворуч на Смирнова. Перехоплення від Штурма. Не вдається вибігти. Тут же пресинг високий від Юзовки. Простріл. Перехоплення Ахтирський, набирає хід. Праворуч є Аракелов, можна віддавати, буде сам пробивати, так розумію, грає таки. На 11 номера невдала передача. Луглин йде вперед. Тут Бортник перший на м'ячі. Мальников кидання за боковою. Ширков. На Ахтирська. Ахтирський ліворуч. Атака лівим флангом Штурма. Можна навішувати в карний майданчик. Ширков. І Павло Немчук забирає в руки. Ну, з появою голкіпера Павла Немчука в складі Юзовки почали налагоджуватись процеси певні, ще голкіпер з досвідом. Ну і матчі проти Дніпра він тоді неодноразово рятував, так само зі Старсом. Ну, тут фол. Фол в цьому епізоді проти Смирнова фолять і штрафний на половині поля Штурма.
Навіс. Забирає голкіпер штурма. Все поки що під контролем. Трещенко. Праворуч. На Кушніра. Знову Терещенко, Вдовенко. Кушнір. На свого голкіпера. Полоненчук вперед вибиває. Тут підбирання за Мельниковим. Вдовенко, чудова передача лівим флангом. Атакує зараз Юзовка. Втрачає сам м'яч Касьян Роман і... Зазнає пошкодження фактично на рівному місці, невдало приземлився, невдало прийняв і в підсумку медична допомога потрібна. Продовжується матч. Штурм з м'ячем. Бортник. Виграє на партнера. Передача ліворуч. Проведення Бабак. Боротьба проти Мельникова. Бабак вперед. Ну тут заміна, 18 номер з'являється у Юзовки. Рикело на Мельникова, Мельников далі. Дещак ліворуч. Ахтирський. На партнера в карний майданчик. Моменту штурма. Удар. Заблокован. Трещенко на партнера. Розіграш. Бабак. Вогон грає на партнера, той далі. Передача, атака Юзовки. Переведення на точку не вдало в цьому епізоді. Ну, відворіт.
Ахтирський на Ширкова, поки що на своїй половині поля. Штурм. Передача Недощак. Кушнір. Удовенко. Удар. Ну і не влучає ворота в цьому епізоді. Передача в центр, Вдовенко на Касіяна, Касіян на Немчука. Поки що на своїй повні поля гравці Юзовки розігрують. Ну і перший тайм, як бачимо, без особливих моментів у виконанні обох команд. Поки що багато боротьби. Ахтирський накручує опонентів Ліумфанго, простріляє і Павло Немчук забирає руки в цьому епізоді. Воглин кидає на партнера ліворуч. Пресингує штурм. Тут Мальников. Передача лівим флангом, на точі пресингує Насіковського. Тому вдається віддати таки передачу на партнера. Ширков. Той на Бортніка. Ну і штурм починає свою атаку, виходять зі своєї половини. Передача Бортніка вперед, Логвин перший на м'ячі. Тут Стрельников, Бабак. Ракяло, два гравці проти нього, Бабак відбирає, грає на партнера. Смирний, праворуч Кушнір. Підбирання за Логвином, там Насіковський вдало грає, Ахтирський, боротьба на половині поля штурма. Вже переведення на Ракява, той в карному майданчику, Стрільников проти нього, Терещенко проти Мельникова. Трещенко. І не вдало в цьому епізоді. Від воріт штурм буде розігрувати. Ширков. Передача праворуч, Мельников. Мельников вперед. На Кужелєва. Кужелєв знову на Мельникова. Мельников вперед на Ширкова. Невдало. Венчук грає зараз. Удовенко ліворуч на Логвина. Логвин на партнера. Тут хоч би не помилитися зараз захисникам Юзовки. І в підсумку такий аут. Не вдається дістати м'яч в цьому епізоді. Аут, кидання за боковою. Денис Ахтирський буде виконувати і заміна у штурма. Руслан Ткачук та Дмитро Курєво готові до виходу на футбольне поле. Міняють Іванчука Дмитра. Перша заміна.
Ну, а друга Аракела Геннадія. Подвійна заміна у штурма. Кидає за бокової. Воглин наточить туди вперед. Момент, зараз Ахтирський в карному майданчику. Дуже небезпечно було і вдалося таки Лізовкові захищатися. Підбирання Курілов навішує. Терещенко вибиває на кутовий. Подача, удар, вище воріт. Відворіт. Дмитро Воглин. Підбирання на точій. Ткачук. Праворуч. Недощак. Прострів. Гусовик повинен йти на підбиранні. Невдало, і бачимо штурм уже з м'ячем на Сіковський. Передача ліворуч. Фол в центрі поля. Боротьба Ахтирський. Недочак, праворуч на Курйова. Курйов, Недочак. Переведення на Ахтирського, засильна передача і Полонимчук перший на виході. Дощак. Ширков. Ткачук. На партнера. Переведення лівим флангом. Ну, засильна передача. Там не встигає 15-й номер штурма дістати м'яч в цьому епізоді. Це Бондаренко Вадим забігав лівим флангом. Ну і засильна передача. Ну, в Язовки бачимо, ну, відверто вийшов 18-й номер Гусевик Павло попереду і... Так, просто для кількості, як то кажеться, вийшов, тому що, ну, програє все, що можна. І не вистачає там дійсно на вістрі гравця, який міг би загострювати, який міг би нав'язувати боротьбу захисникам.
А розіграє Юзовка на своїй половині поля. Передача вперед. Бабак проти Мельникова. Бабак праворуч. Розвертає партнера. Той правим флангом на Точій. На Точій вирізає. Праворуч не приходиться передача і вкидання за боковою. Буде виконувати Максим Кушнір. Ахтирський в дотик на Кужелєва. Ну і там Дмитро Логвин просто вибиває туди далеко за межі футбольного поля. Бондаренко прецингують його гравці Юзовки. Боротьба на повні поля господарів. Трещенко вибиває. Просто і невдало. Фол в центрі поля. Господарі будуть розігрувати. Трещенко. Ідея на Вдовенка. Вдовенко. Вперед на Трещенка не проходить. Тут боротьба. Усовик на Точій. Ахтирський. Ведуть боротьбу. Ширков. Праворуч ідея на Недощака. Недощак. Забігання на Курілова. Тут Логвин. Спокійно в аут. Бондаренко лівим флангом атакує. Ну тут Кушнір. Чудово в захисті, на відбиранні. Ахтирський. Простріл. Просто на Ширкова і Олександр Бабак спокійно грає корпусом, скидає своєму голкіперу. Павло Немчук буде вводити вперед. Ну що, ось такий поки що безгольовий перший тайм. Ширков праворуч. Розіграш. Недощак. Передача вперед. Тут помилка. Підбирання за гравцями штурма. Качук на Насіковського. Ну, у нас 37 хвилина першого тайму завершується. 0-0 в матчі Юзовки та штурма. Бортник на свого голкіпера, той вперед. Ширков. Мельников. Тут Кожельов розвертає на Ширкова. Боротьба. Ширков. Качук на Ширкова, праворуч.
Розстріли. Штрафний удар. В руку влучає м'яч. Подача! Немчук вибиває перед собою і Дмитро Курєв отримує попередження. За удар без свистка. Подача! Удар і... Ну, Штурм іде переглядати ВАР в цьому епізоді. Так, розумію, предмет гри рукою в карному майданчику. Ну, давайте дивитися на відеоповторі, яке рішення приймуть арбітри. Відворіт показує арбітр. Не було гри рукою. І Юзовка буде розіграти на своїй половині поля. Передача вперед. Вдовенко. Той нам партнера. Розіграш. Бабак. Бабак. Передача Терещенка не проходить. Передача ліворуч, Ахтирський забігає лівим флангом. І не вдало в цьому епізоді.
Від воріт юзовка буде вибивати Дмитро Ваглин. Це виконає. 43-я хвилина завершується. Бортник. Бабак. І фол проти Олександра Бабака. Трещенко вперед, Вдовенко розвертається. Гусовик, Бабак. Лівим флангом, навіс. Пробиває Смирний, не вдало в цьому епізоді. Довенко. Передача на партнера не проходить. Кидання за бокової. Мальников виконує. Богдан на Качука, не вдало Руслан в прийомі і втрата м'яча. Ширков. Передача вперед, Курілов. Качук пробиває, Немчук вибиває. Смирний вперед, Гусевик. Приймає Павло, залишає на точу, на точі набирає хід. Проходить, біжить лівим флангом, там проти нього. Насіковський на точі, проходить його, ходить в карний майданчик, простріл, Бабак. Не вдається зараз пробити, Курілов вже розганяє. Відповідь штурма, Ширков. Передача на Ахтирського. Ахтирський лівим флангом. Ахтирський. Удар. Заблоковано. Підбирання за юзовкою. Наточив вперед. І втрата м'яча. Кидання за боковою. Аут. Сорок шість хвилин відіграно, мабуть, десь хвилинку-дві додасть арбітер на перегляд вару, хоча насправді недовго переглядали. Передача вперед, забігання, виходить голкіпер штурма. Ну так розумію, що попадає таки в цьому епізоді гравця юзовки. Йде радитись арбітр з асистентом. Не міняє своє рішення. І штрафний у юзовки наприкінці першого тайму. Хороша нагода. Цікаво подивитися відеоповтор. Здавалося, що вибивав м'яч голкіпер. І після того, як вибив, залишив ногу. І потрапив на точку Максима, який впав в цьому епізоді. І таким чином штрафний наприкінці першого тайму. Давайте дивитися за цим епізодом на точі біля м'яча. Mm-hmm.
Арбітер відраховує 9 метрів стінка. Ну і зараз одна з останніх нагод в першому таймі. І, можливо, найнебезпечніше. Подивимось за цим ударом. Наточі буде пробувати. Удар низом, стінка блокує. І перший тайм все, 0-0 у матчі Штурма та Юзовки. Невелика перерва і повернемось у таймі номер 2. Розпочинається другий тайм матчу Юзовка та Штурм. 0-0 після тайму першого. Ну і сподіваємось, що команди подарують нам цікавий футбол та забиті голи у другому таймі. Мортнік. Передача праворуч. Штурм розігрує на своїй половині поля. Курілов. Ну і нагадаю, що після цього матчу Тайгер Крістал Талісман Дніпро. Продовження вищої ліги. Цікавий матч нас чекає. Логвин. Передача вперед. Ну а положені поза грою Гусових знаходився. Штурм розігрує. Передача вперед. На Логвина. Ну і кутовий заробляє Штурм. Ні, все-таки аут. Кужелів в карному майданчику. Анатолій грає на партнера. Захищається Юзовка. Там Загрядський Павло вибиває м'яч туди вперед. Боротьба. Вдовенко проти Бортніка. Бортнік вибиває в аут. Ну що, так у нас погода порівняно з вчора змінилася. Змінилася достатньо кардинально. Зараз така футбольна погода, 18 градусів. Вчора, безперечно, тепліше було, але сьогодні так точно нікому жарко не буде. Тому для футболу саме чудова погода і команди, я думаю, зможуть демонструвати вже високий темп у другому таймі. Подивимося, як буде в цьому матчі. Передача. Удовенко. Ну і буде вкидати за боковою. Ткачук. Атака лівим флангом на вес. Удар Кужелєва і відворіт. Логвин. Довго передача вперед. Ахтирський. Переведення. Кужелєв пробиває. Павло Немчук вдається таки дістати м'яч в цьому епізоді. І в підсумку не кутовий. Немчук вперед. Боротьба в центрі. Вдовенко. Довенко наліво. Бабак. Бабак біля карного майданчика. Там Качук біля нього. Фолий Терещенко відверто кладе руки на спину гравцю Штурма. Насальський. В'ячеслав Насальський це був у цьому епізоді. І фолять проти нього. Качук. Мортнік. Рудовський вперед. Смирний.
проходить Ахтирсько. Передача вперед не проходить, не дощах на перехоплення Ахтирський. Ширков. Переведення праворуч. Качук вперед, Курівов, Кужелєв. На Ширкова не проходиться передача, тут Кушнір. Терещенко прокидає Ширкова, підбирання за Бондаренко. Штурм тут же накриває, високий пресинг, уже Юзовка намагається вибігти в атаку. Насальський передача на нього, на правому фланзі В'ячеслав проти Стрельникова, залишає Курівову. Курівов навішав карний майданчик, подача! І автогол. Чи Кужелєв забиває? Зараз подивимось повтор. Кужелєв вистрибував і... Павло Загряцький. Здається, саме він зрізає власні ворота. Подивимось зараз повторі. Якщо не помиляюсь, саме автогол. Ну і Дмитро Курєв подавав. Ну, навіть Кужелєв пробивав і від голови Павла Загряцького. Ну, цікаво, на кого арбітер там запишуть. Там з рикошетом певний м'яч. Залітає в ворота і 1-0. Штурм попереду. Анатолій Кужелєв відкриває рахунок. Все-таки ж, мабуть, на нього і запишуть. Кужельов вистрибав, пробивав і від Павла Загряцького м'яч залітає в ворота. 1-0. Штурм попереду. Смирний, Терещенко. Кушнір вперед. Передача на голкіпера. Рудовський. Той вперед. Підбирання на Точій. На Точій пробиває. Забирає Рудовський в руки. Штурм вперед. Кужелєв. На Точій. Прокидає опонента. Масіковський, Ахтирський, переведення праворуч, Курівов. Набирає хід Дмитро. Кушній на Смирно, захищалась Юзовка. Довенко, передача на Бабака, тут Ткачук проти нього. І вдається таки Руслану вибити м'яч за межі футбольного поля. Що Бабаку потрібно йти вище, безперечно, потрібно забивати. І хто, як не він, може це зробити у складі Юзовки. Гра нижче в центрі поля нічого не дасть в цій ситуації. Потрібно забивати. Бабак. І штрафний. Штрафний в цьому епізоді. На Олександрі Бабаку фолять. Подача. Трещенко, ти пробивав. Вкидання за боковою, Юзовка буде виконувати.
Довенко в карному майданчику вдається прийняти, на точі прострілює, Кушнір не забиває на даній стійці гравець. Команди Юзовка, ну зараз атака, яка могла призвести до забитого голу. Простріл. Удар. Немчук вибиває. Трещенко. Насальський під барані за Курієвим. Курієв. Праворуч. Ткачук. То вперед. Кужелєв. Ткачук. Навіс. Ахтирський скидає на Ширкова. Ширков вперед. Недощак. Ширков. Передача не проходить. Кушнір. Передача вперед. Наточий. Качук праворуч. Бортник. Навіс карний майданчик. Там не вдається Бондаренку підхватити. Боротьба. Насальський в карному майданчику. Небезпечно заробляє кутовий. 12 номер штурма. Куріо виконує подачу. Кушнір на ближній стійці вибиває м'яч на кутовий. Недощак. Підбирання праворуч. Ахтирський. Ткачук праворуч. Курієв. Простріл. І забирає таки Павло Немчук в цьому епізоді. Ширков, передача на Ахтирського, той пробиває, не забиває Денис, момент у штурма.
Дача Смирний на наточено, точий вперед на Гусевика. Ну і спокійно, голкіпер штурма. Олександр Рудовський вибиває за межі футбольного поля. Вдовенко на партнера, то й далі. Заградський на точій. Ну і проти наточу зараз фолять. Довенко виконує подачу. Там Бортник знімає цю передачу на Бабака. Ширков, Курівов. Обігралося на Сальський. Праворуч підключає Курівова. Той навішує в карний майданчик. І Павло Немчук забирає в цьому епізоді. Немчук вперед. Наточий. Передача на Бабака. Бабак на майданчику. Бабак пробиває 1-1. Стає рахунок. Олександр Бабак зараз робить те, що ми від нього вимагали весь перший тайм. Іде вперед і саме він відзначається. Прокидає двох. В карному майданчику і зрівнює рахунок. 1-1. Олександр Бабак. Продача, Бортник. Ти грав вперед. Передача вперед, Ахтирський на партнера, на точій, на перехопленні, боротьба у центрі, Ширков допомагає партнерам. Дощак, ну і Терещенко там вибиває з-під ноги гравця і показує арбітр, що фол у цьому епізоді. Штрафний штурм буде розігрувати Насіковський. Передача праворуч. Там Ткачук, Бабак знімає з голови цю передачу. Ткачук на партнера. Ширков. Бортник вперед. Ахтирський. Смирний проти нього. Нав'язує боротьбу. Передає на Бондаренка. Бондаренка лівим флангом. Кушнір там ставиться в підкаті. Бондаренко проходить. Грає на Ширкова. Той в карному майданчику. Ахтирський. Пробиває. Заблокований удар. Підбирання на Сальський. Качук вище воріт.
Підбирання за Курійовим, боротьба в центрі. Курійов перший на м'ячі, грає недощак, недощак. Йор пробиває, поперечка, добивання. Відворіт. Ну зараз Ігор Недощак пробив, так пробив, і м'яч опускався під поперечку. Трішки не вистачило Недощаку, щоб відзначитись в нашій грі. Кутовий. Подача. Бабак. Бабак набирає хід. Передача туди вперед на Вдовенка. І кутовий. Кутовий заробляє Юзовка. Максим на точі йде подавати. Наточий, подача. Смирний на підбиранні, Гусовик, Смирний. Андрій пробиває, заблоковано. І забирає Родовський в цьому епізоді голкіпер штурма. Кидає на Недощака, Ігор починає атаку, ліворуч Черков. Богдан шукає підключення, поки що немає нікого. Родовський, праворуч Бортнік, той на Ткачука, довга передача на Ахтирського, Ахтирський, переводить ліворуч, підключає Бондаренка, той навіше в карний майданчик і Павло Немчук спокійно забирає в руки голкіпер Юзовки. 1-1, нагадаю, рахунок в матчі Юзовки та Штурма. Насальський. Кидання за боковою, Кужелєв розвертається, підбирання Ахтирський. Передача на Кужелєва не вдала, наточий швиденько вперед на Вдовенка. Тут Насіковський перший на м'ячі. Кушнір. Курійов. Підбирання наточий. Наточий. Закидає вперед на Вдовенка. Вдовенка в карному майданчику. Простріл. Забирає голкіпер штурма. І там потрібна допомога Денису Ахтирському. Лежить на газоні 77-й номер штурма. Yeah.
допомогу. Повертаємось до матчу. Денису Охтирському надали допомогу. Штурм розіграє біля своїх воріт. Недощак. Качук. Ну, у нас тишком-мишком 27 хвилина другого тайму. 72 загалом. Ну, поки що. Кидання за боковою, Смирний. І від Андрія виходить м'яч за межі футбольного поля. Залишає Бондаренко м'яч. Вадим туди вперед. Кужелєв. Бабак. Перший на підбиранні. Бортнік. Курілов. Трещенко на підбиранні. Передача вперед. Гусовик в дотик туди на партнера. Трещенко лівим флангом. Боротьба і вкидання за боковий аут. Штурм буде виконувати. Удовенко. Удовенко набирає хід. Удовенко. Наточив в карному майданчику. 2-1 не могло стати. Як же зараз не забиває Максим Наточий. Влучає в стійку. І це момент неймовірний гольовий. І Максим Наточий транжирить його відверто. Будемо називати речі своїми іменами. Тут заміна у штурма. Недощак Ігор. Залишає матч у футбольному полі. Замість нього Дмитро Іванчук. Як так? Один самісінький в карному майданчику. Вічнавіч з голкіпером і просто не влучає в ворота. Ну що, можливо, момент цього тайму. Курьов. Передача вперед. Ахтирський пробиває, не забиває.
збирання корівов. Проведення ліворуч. Ахтирський в карному майданчику. Удар Немчук рятує в цьому епізоді. Бабак, не вдається прокинути в цьому епізоді Ткачука. Насальський на своїй повні поля штурм з м'ячем. Передача вперед. Кужелєв. Грає на Ширкова. Ширков. Ширков вперед. Кужелєв. Ширков. Тут Логвин вибиває. Наточий. Перше на підбиранні, не вдається прокинути йому Ширкова і аут, кидання за боковою. Терещенко. Передача ліворуч. Трещенко, закидання на Бабака, Бабак проти бортника. Простріл! Бабак прострілює, там вдало грає захисник штурма. Іванчук на партнера, то й далі. Іванчук в дотик намагався на Ахтирського, не вдається розігнати свою атаку і поки що Юзовка розіграє своїм голкіпером. Подача, 2-1, стає рахунок, Бабак забиває. Бабак оформлює дубль і зараз Юзовка просто вириває. Другий гол на жилах забиває. Ну ось так, вольова поки що перемога вдається Олександра Бабака після штрафного. Подачу в карний майданчик і Бабак з фолою в цьому епізоді на Кушніру. Наточий. І на Смирному все-таки сфолили. Ну і на Точій. Виконав подачу в карний майданчик. Голкіпер вийшов. І Бабак просто на протиході прокидає голкіпера. 2-1. Юзовка вже попереду. Ось так, господарі, з 1-0 виходять уже вперед. Ну, все-таки тут, я думаю, помилка голкіпера. І Олександр Рудовський помиляється. Тут боротьба в карному майданчику вже Юзок і Курілов. Ну і Бабак на 79-й хвилині робить рахунок 2-1. Удар! Насальський вище воріт.
Заміна у штурма. Геннадій Ракел замість Вадима Бондаренка і Вячеслав Насальський залишив межі футбольного поля. Богдан Мельников на правому фланзі півзахисту. Потрібно рятувати вже цю гру штурму. Ось так здавалося 1-0. Здавалося 1-0, все під контролем. Ну а Олександр Бабак був іншої думки. Оформлює вже дубль капітан Юзовки. Кидання, Андрій Смирний. Ширков проти нього. Смирний, передача вперед на Точий. Курілов. Удовенко. Удовенко пробиває. Відворіт. Ширков на Ткачука. Той заробляє аут. Курійов розігрують в раці штурма. Передача в центр, тут Ахтирський, проти нього захисник Юзовки. Бабак не вдається прокинути. Мельников залишає Ширкову. Бабак стелиться, це фол. Ширков на Ракева, а той далі. Бабак, Ширкову не вдається зараз обійти Богдана Ширкова. Атака вже штурма, Курілов, можна приводити лівим флангом. Немає фолу, Мельников залишає на партнера. Штрафний на користь штурма, і зараз хороша нагода насправді на 74-й хвилині забити. Курів біля м'яча. Навішує. Кужельов пробиває. 2-2. 2-2 стає рахунок. Ось так Анатолій Кужельов відзначається дублем. Якщо перший гол на нього записано, то значить це його другий гол. І дубль Бабака та дубль Кужельова. Ось так. Штурм зрівнює рахунок зі Стандарту. Ми бачимо повністю рівний матч. Юзовка забила зі штрафного після схожого десь розіграшу. Ну і зараз забиває вже штурм після свого штрафного. Родовський, можна грати вперед. Тут боротьба. Смірнов. Ткачук на партнера, той ліворуч. Іванчук на Ткачука, Ткачук на Ахтирського. Ахтирський грає п'ятою, але невдало. Бабак. Кужелєв.
Курілов, передача на Ахтирського, той біля карного майданчика грає на Кужелєва. Кужелєв пробиває, поперечка! Ну, зараз ще й Фортуна посміхнулася Юзовки в цьому епізоді. Ахтирський пробиває, влучає свого ж і відворіт. Ну, ось так вже навіть і могли вийти гравці штурма вперед на 86-й хвилині. Кужелєв міг ще й хитрик оформити. Неймовірно. Поперечка зараз зіграла за Юзовку і врятувала. Аркелов. На Ширкова. Далі Аркелов. Ширков. Ахтирський. Передача вперед не проходить. Ну і зараз відповідь Юзовки, але фіксує арбітр штрафний в епізоді. Ширков розіграє з Курілом. Курілов пробиває невдало. Мальников намагався пробігти карний майданчик, Ширков на підбиранні. Курілов. Курілов іде сам, проходить. Ну а там Терещенко. Підбирання за Ширковим. І показує арбітр штрафний на користь Юзовки. Дві хвилини основного часу. 2-2 в матчі Юзовки та Штурма. Ну ось так, команди в другому таймі потроху роззабивалися, і після сухого першого тайму другий тайм нам дарує поки що 4 забиті голи. Ну, якщо говорити по грі, то достатньо рівний матч і, мабуть, нічия буде закономірним рахунком, але давайте дивитися, чим все завершиться. Не завжди футбол має логіку. Бабак біля м'яча. Ну і хто зараз якраз проявить свій характер в останні декілька хвилин, той може і вирвати навіть перемогу. Тому все може завершитися як нічиєю, так і перемогою будь-кого з колективів. Подача надточив карний майданчик. Бабак пробиває! Ну на цей раз Рудовський на місці. Аракел на Ширкова, Ширков на Аракел правим флангом, штурм атакує. Закидає туди вперед, тут Ахтирський в карному майданчику, не можна давати бити. Немчук таки рятує в цьому епізоді, і там Дмитро Логвин допомагає захищатися. Немчук вперед, боротьба. Кидання за бокової. Гості виконують. Іванчук. Кушнір. Смирний. Удовенко. Довенко грає вперед на точу, на точій. Ну і штрафний так фіксує арбітр. Один з останніх стандартів матчі на таймеру 90 хвилин рівно. Thank you.
Плачара, Келов. Ракелов. Той вперед на партнера, Кушнір. На точі. Ткачук фолить проти нього. На точі швиденько розіграли, Бабак. Передача праворуч, Кушнір навіс на дальню стійку. Тут Оглин пробиває вище воріт. Ну і все. 2-2 у матчі Штурма та Юзовки. Цікавий матч. Далі у нас Дніпро, Тайгер, Крістал, Талісман.